до нас ще й прийшли. Як підтримати? Мені сказали. Мені сказали так, фанат партії прийшов до нас. Найбільший фанат. Головний фанат партії, найбільший фанат. The main fan of the party. Ну, тоді, я не знаю, у нас. У нас зараз 19.58. Так, можна, Володимир Олександрович, вам можна все. Так, так, у нас велика команда, я всіх навіть зараз не буду перелічувати, тому що нас дуже багато. Виходьте, проходьте, друзі. 3, 2, 1! Пуск! 20.00. Ну ось вони, довгоочікування результати виборів. 4 цінники. Ця партія проходить в парламент ЄС. Це результати екзитпола ТСН, проведеного на замовлення 1+1. Усі дані оброблені станом на 18 годину. Якщо вони підтвердять офіційні підрахунки, це означає... Хочу подякувати всім. Три четвірки. Я вас всіх вітаю. Дуже класний, потужний, символічний результат. 73 було б краще. Але ми вдячні, чесно кажучи, я особисто і кожен з нас українець, кожен з нас. Ми вдячні народові України за підтримку, дякуємо вам всім, давайте поаплодуємо народу України за дуже велику довіру до нашої партії, до партії «Слуга народу». Я вже можу казати «Слуга народу», бачите, це після 8-ї, це вже не агітація. Тому я агітую сьогодні тільки за українців. Ще хочу подякувати нашій великій команді, всім, кожному з вас. Разумков, молодець, всі молодці. Хочу подякувати всім нашим гостям, західним друзям, всім українцям, які працювали на всіх дільницях в Україні і рахували не тільки наші результати, а в кожного політика, в кожної партії. Це дуже складна робота. Я хочу, до речі, сказав про наших західних друзів, хочу подякувати нашим західним спостерігачам також за ту підтримку, за ту важку працю, яку вони зробили. Що стосується нас, я думаю, що від партії зараз обов'язково пан Разумков скаже, але я хочу сказати, що це не просто велика довіра, це велика відповідальність для мене особисто, для нашої команди. Ми не підведемо українців. Пріоритети, ви знаєте, для нас головні пріоритети, як знов, вибачте, що повторюсь, як для кожного українця, я впевнений, що це припинення війни, повернення наших полонених і перемога над тією корупцією, яка досі залишається в Україні. Я думаю, що всі ті законодавчі ініціативи, я думаю, ми все це обов'язково зробимо, все, що обіцяли всім українцям. Тому сьогодні можна розслабитись в нашій команді, але не дуже сильно, тому що завтра зранку треба працювати. І що стосується, всі ставлять питання стосовно місцевих виборів. Вам цікаво? Не розслабляйте. Це третій тур виборів. А всього їх скільки? Поки три. В цьому сезоні? Поки три. В цьому сезоні три. Тому ми дуже вдячні всім, хто підтримав нашу політичну силу. Ми впевнені, що отримуємо і гарний результат на мажоритарних округах. Наші хлопці та дівчата працювали дуже наполегливо протягом всієї кампанії, провели сотні зустрічей, зустрілися з тисячами людей, і я впевнений, що вони теж отримують непоганий результат. І я дуже сподіваюся, що ми зможемо в короткі сроки розпочати все те, що було обіцяно навесні, злаженою командою. Ми прийдемо до Верховної Ради, консолідуємо всі ті зусилля, які в нас є, і почнемо реалізовувати всі ті задачі, які в першу чергу перед президентом держави поставила українське суспільство. Тому я ще раз всім дуже вдячний, журналістам, всім виборцям, хто прийшов в літню спеку, проголосував і підтримав нашу політичну силу. Дякую вам. Запитання? Ну, Ні, Юрій Шміт, телеканал «Еспресо». Два питання. Весна вже пройшла, коли будемо сажати, коли буде перша посадка, і друге, коли повернуться моряки?
Але пообіцяйте за посадку і за моряків. Коли? Дата. Дата? Або термін. Термін. Ну, якщо вам скажу найближчим часом, то буде просто слова. Розумієте, да? Ми з вами дорослі люди. Що стосується посадок, ми займаємося цим процесом. Зараз буде нова Верховна Рада, з'явиться уряд, з'явиться генеральний прокурор, новий генеральний прокурор. Ми будемо працювати над всіма обіцянками, які я давав впродовж своєї передвиборчої кампанії і про які підтвердила партія «Слуга народу». Що стосується моряків, я впевнений, що ми найближчим часом вирішимо це питання. Я дуже цього хочу, я кожен з нас, як ви і я. Я впевнений в цьому. І ми дуже багато працюємо над цим питанням. Термінів точних я не можу надати. Ну, тому що це була б неправда, якщо б я вам сказав. Ну, ми, дійсно, для нас це пріоритетне питання. Не тільки моряки, я думаю, хлопці на мене не образяться. І моряки, і всі наші політв'язні, і всі наші військові полонені. Для нас це є пріоритетом. Ми хочемо бачити їх вдома. Що Путін говорив по телефону? Що саме Путін говорив? Я саме з президентом Російської Федерації і говорив на тему повернення, термінового повернення моряків і на тему всіх тих полонених, саме наших українців, які знаходяться саме в Росії. Тому що коли ми з вами говоримо про всіх полонених, це дійсно різні треки, розумієте, да? Тому що ми не виходимо з мінських домовленостей, ми не виходимо з нормандського формату. Тобто коли ми кажемо саме про тих полонених, моряки в тому числі, які знаходяться саме в Росії, в Криму, саме про це ми говорили. Мені здається, що ми знайдемо порозуміння, тому що мені це здалося упродовж цього дзвінка. Прізвище генпрокурора? Точно не на Лу починається, на Цко закінчується. Буде інше прізвище. Доброго дня. Ради вас вітати. Питання з приводу останнього законопроекту, який був прийнятий Верховною Радою всією ще минулого восьмого скликання, зміни до Виборчого кодексу. Чи будете підписувати цей документ, чи ні? І так само про прем'єрство, так само пані Юлія Тимошенко може бути прем'єром, адже ви зараз зазначили, що хочуть бачити нові обличчя. Дякую. Мені здається, коли ви ставите питання про будь-яку людину, я думаю, що некоректно говорити, по-перше, мені, я вибачаюсь перед вами, але мені здається некоректно говорити про Юлію Володимирівну і казати про старе обличчя. Тобто мається на увазі людина, яка була в політиці. Давайте так, переформулюємо. Добре. Тобто, мені здається, друга ситуація, яка не дуже коректна, якщо ми кажемо про людей, у яких є вже політичний досвід, то ви можете мені поставити питання з приводу Юлії Тимошенко, пана Порошенка, пана Вакарчука. Вони всі були в політиці. Але я гадаю, що саме прем'єр-міністром в Україні повинно бути, ще раз повторюю, повинно бути нове обличчя, фахівець в економіці. Ми побачимось згодом, але зараз у нас Дмитро Разумков залишається тут і буду відповідати на ваші запитання. Так? Далі Діма сам. Так. Ох. Ну.